Поліна Іванівна декларацію зі своїм сімейним лікарем підписала ще влітку минулого року. Жінка хворіє на ревматоїдний артрит. Коли звертаюсь до лікаря, з яким підписала угоду, Людмила Олексіївна, вона дуже уважно вислухає наші всі хвороби і підскаже, порадить, допоможе. Це стосується ліків, які по схемі приймаються при моєму захворюванні ревматоїдному артриті. Це все виписує сімейний лікар Людмила Олексіївна Тарабан. Ось я у неї виписую. На Хмельниччині станом на 15 березня декларації з лікарями підписала 932 427 осіб. Це 73,33% від населення області, каже головний спеціаліст обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. Ті пацієнти, які мають угоду, будуть отримувати перелік послуг безкоштовно. Решті доведеться платити. Планові обстеження, такі як планові візити, це виписка рецепту, особливо по доступних ліках, вона не буде здійснюватись, не буде виписуватися направлення на інші обстеження, тому що пацієнт в будь-якому випадку має заключити декларацію. Це є страховий поліс якби для кожної людини. Розцінок на платні послуги поки немає, каже Ольга Трач. Та додає, що для тих, хто не підпише декларацію з лікарем, безкоштовною залишиться тільки екстрена допомога. Ті люди, які не обрали свого лікаря, вони будуть безкоштовно отримувати лише невідкладну допомогу. Будь-якому закладі охорони здоров'я, неважливо місце прописки, місце проживання, неважливо де. Невідкладну допомогу вони отримують безкоштовно, обов'язково. Будь-які інші послуги, які буде надавати лікар первинки, тобто лікар загальної практики, сімейний лікар, вже будуть за кошти пацієнтів. Заступник головного лікаря Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Ігор Самійленко каже, з 1 квітня ті, хто не підписав декларацію з лікарем, не зможуть користуватися програмою «Доступні ліки». Ліки в даний момент міг виписувати паперовий рецепт, за яким йшли в аптеку, і отримували ці ліки без проблем. Зараз ситуація в тому, що Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки тих пацієнтів, які заключили договори, декларацію підписали своїм дільничним лікарем. І це буде здійснюватись по електронному рецепту. Кожному пацієнту, який заключив декларацію, присвоїть свій ID-номер. І згідно цих ID-номерів буде виписуватися електронний рецепт. Потім пацієнтам надсилатиметься смс-повідомлення з кодом препарату і він має його пред'явити в аптеці при купівлі ліків за програмою «Доступні ліки». Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий.